Баскетбольна команда Одеса, яка веде відчайдушну боротьбу за потрапляння до плей-офф Суперліги, здобула важливу перемогу в Києві. Переможений виявився будівельник. Безпосередній конкурент за місце в топ-8. Одесити виграли першу чверть, але поступилися в другій. На велику перерву команди пішли за рахунком 55-52 на користь київського клубу. Третя чверть не змінила розстановку сил – 20-20 за підсумками 10 хвилинки. А ось заключний ігровий відрізок одесити провели набагато краще за суперників – 28-17 і здобули підсумкову перемогу 90-82. У складі нашої команди особливо відзначимо Юрія Кондракова – 20 очок. У тому числі 5 вдалих триочкових спроб. Рамела Брауна – 17 очок і 8 підбирань. Дениса Носкова – 10 очок і 10 підбирань. Вдало вписався в команду і новачок Одеси Дюк Монді. На рахунку американського легіонера 8 результативних передач. Матч був дуже непростий. Против очень хорошо укомплектованной команды. Ну, все знают историю Будивельника с самого начала. Сначала ковид, потом перестановки. Один тренер, второй, третий. Понятно, что их на данном этапе немножко так шейк, ну, шатает. Да. Но я так думаю, что по потенциалу это, ну, очень сильный состав и очень сильный коллектив. И я очень рад, что нам удалось сегодня, тем более на выезде, победить такую команду.